спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, наші герої! Ніку, а звідки ти знаєш, що зараз нас дивляться герої? Їх же так мало. Помиляєшся. Героїв в українському народі завжди було багато. Просто не про всіх часто згадують. Тоді, ну, мов героїчну легенду. Якби я не був такий енергійний, то зараз почав би мерзнути. Тихенько, татари йдуть. Татари? Які татари в Карпатах? Ой, точно, пруть! Було це в часи татарського лихоліття. Їхні загони пограбували село Лючки, що за Коломиєю, і пішли далі. Натрапили татари в лісі на одиноку хатку старого вдівця Пударейчука. А в нього була дочка красуня Марічка. Діду, твоя доця йти з нами? То я вас зараз. Ай, доця, показати нам шлях через гори до інших сіл. Інакше ми тебе тю-тю, її тю-тю, а хату палити і грітися. Тату, їх надто багато. Не поб'єш ти їх. Піду я з ними в сусіднє село. Так татари інші села попалять і пограбують, і всіх тю-тю. Та не зовсім. Бачиш, де Марічка зупинилась? На замерзлому озері Лебедин. І що? Вона знає, що це озеро. Ми знаємо. А татари думають, що то рівна галявина у лісі. Втомилася я, а дорога ще далека. Потрібно перепочити, біля вогню погорітися. Добре, добре. Поїсти, попити, бастурма, понімаєш? Щоб не замерзнути, розводьте побільше ватр і м'ясо посмажте. Я загрійся вже, але чов ноги так мокро? Бо лід топиться і вода з озера підходить. Якого озера? Того, на якому ми сидимо. Маленького, але глибокого. Караул! Озеро, тікать! Всім тікать! А Марічка справжньою героїною була. Своїм життям пожертвувала, а сусідні села врятувала. А її батько щодня приходив до озера і плакав за дочкою. Так це ж ти, моя Марічка, душа твоя білосніжна, припливла до мене. І з того часу в озері з'явилися лебеді, яких старий Пударейчук беріг і підгодовував. Озеро тому й зветься Лебедине, а те місце – гора Палита, бо татари вогонь палили. Так, любі глядачі, ніхто ніколи не знає, кому живе справжній герой. І може у вашій родині чи в сусідів у серцях жевріє не один геройський вогник, чекаючи нагоди, щоб спалахнути. Оберігаймо один одного, бо ми того варті. На добраніч!